по центру Вінниці, по площі Гагаріна рухається пам'ятна хода. Сьогодні в Вінниці вшановують загиблих земляків, які загинули під час імперіалістичної війни в Афганістані, так званої інтернаціональної місії. Сьогодні 30 років виповнюється, як радянські війська були виведені з Афганістану. Там загинуло багато наших хлопців. Сьогодні ось ця хода йде до пам'ятного знаку загиблим. Ось бачимо, ця хода зараз проходить вздовж центрального парку міста Вінниці, де багато сумних місць, сумних дат.